Коволі шукають водія автотранспортних засобів. Заробітна плата – 50 тисяч гривень. Працівник має здійснювати міжнародні перевезення пасажирів, а саме в категорії «туристичні». Така ж вакансія пропонується для водія уже на вантажних перевезеннях. Заробітна плата – 45 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – здійснювати вантажні перевезення в міжнародних напрямках на автомобілях МАН Євро-5-6 20 тонн. Важливо утримувати автомобіль в належному стані. У Луцьку є вакансія для водія-навантажувальника. Заробітна плата – 26 тисяч гривень. Працівник має здійснювати навантажувано-розвантажувані роботи, наявність, посвідчення та туриста категорії «Е». Графік роботи – понеділок-п'ятниця з 8 до 16.30. Також у Володимирі потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – 25 тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків – перевезення палива по Україні та за кордоном, дотримання правил техніки, безпеки та правил дорожнього руху. У Луцьку шукають головного бухгалтера. Заробітна плата – 25 тисяч гривень. Працівник має проводити операції з акцизними товарами пальним, вводити ЗЕД, вести бухгалтерський та податковий облік, здійснювати контроль над роботою відділу. Досвід роботи на підприємстві з продажу пальних матеріалів. У Ківерцях на роботу запрошують дізнавача. Заробітна плата – 21 тисяча 500 гривень. Зокрема, прийом документів та онлайн-анкет, що подаються для участі в конкурсі, проводиться за адресою міста Луцька, вулиця Винниченка, 11, кабінет номер 1. Довідкову інформацію можна отримати за телефонами сектору організації відбору та проведення атестування поліцейських. У Луцьку є вакансія для механіка. Заробітна плата – 20 700 гривень. Працівник має виконувати огляд та визначення несправності, організовувати міжремонтне обслуговування та ремонт автотранспорту. Робота по Волинській області. У Нововолинську шукають інженера-конструктора. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – розробка проєктної документації, контроль за виконанням проєктів, комунікація з клієнтами та іншими підрядними організаціями. Також у Нововолинську потрібен оператор потоково-автоматичної лінії. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Працівник має підвішувати тушки курей. У Луцьку на роботу запрошують технолога. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків – організація технічної підготовки швейного виробництва, контроль за технологією та якістю продукції, вишиванки, спецодяг.